Долучаємо до нашого ефіру Андрія Юсова, представника ГУР Міноборони України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Андрію, 95 наших захисників вдалося повернути додому напередодні. Розкажіть, будь ласка, деталі, які можете цього обміну. Ну, деталі, звичайно, ми наразі розповідати не можемо. Головне, що факт відбувся і всі бачать результат. Справді, 95 українських оборонців, захисників повернулись до України. І, власне, зараз проходять процес реабілітації, постізоляційні заходи. І скоро повернуться до своїх родин і вже з ними отримали можливість зв'язатись і отримують цю необхідну допомогу. Не буває легких обмінів, і цей обмін був надзвичайно складний, і підготовка до нього тривала в складних періодах і в складних умовах. Так, ми дякуємо, що в рамках роботи координаційного штабу, роботи переговорної групи, всі, хто долучений до цієї важливої справи, звичайно, разом з командою Офісу Президента, можемо також відзначити роль Об'єднаних Арабських Еміратів, за посередництво яких вдалося черговий обмін провести. Маємо ось такий добрий результат. Це означає, що вже 3405 українців повернулись з російського полону, з російської неволі, з важких умов, після початку повномасштабного вторгнення. І так, 54-й обмін вже відбувся. Пане Андрію, це був двосторонній обмін. Я, власне, бачив вчора кадри, як поверталися росіяни. І я бачу, що вони не такі змучені і втомлені, от як наші захисники, яких повернули. Розкажіть, будь ласка, в яких умовах утримували наших військових росіяни і в якому взагалі стані повернулися хлопці? Так, ви маєте рацію. Це те, на що декілька моментів, на що звертає увагу весь світ, коли відбуваються обміни. Це, власне, те, в якому стані повертаються російські окупанти з українського полону і українські захисники з російської неволі. І так, неозброєним оком видно, що українці повертаються переважно в важкому стані. Ну, але також відмінність велика в тому, як приймає звільнених з полону українська і російська сторона. Україна і українці вітають своїх як повернених захисників, як героїв, якими вони є, тому що вони пішли добровільно захищати свою землю, свою країну від російських загарбників. А росіяни немов соромляться повернення своїх же додому, тому що, ну, справді вони йшли окупантами, йшли вбивати і грабувати, і максимум заробляти гроші. Дві великі різниці в ставленні до життів і в ставленні до своїх військовослужбовців. Якщо говорити про умови, вони різні. І здебільшого в середньому, звичайно, складні умови і багато порушень умов утримання українських військовополонених в російському полоні. І в Україні справді російські окупанти навіть в полоні почувають себе краще, тому що Україна демократична держава, якби ми не ставились з якою справедливою ненавистю до ворогів, ми дотримуємося Женевських конвенцій, ми дотримуємося міжнародного гуманітарного права, і це бачить весь світ. Власне, є доступ до місць утримання російських окупантів, відкриваються нові табори, і умови там відповідають всім стандартам, а іноді навіть перевищують ці стандарти. Тому є над чим працювати світу і Міжнародному комітету Червоного Хреста щодо тиску на державу-агресора, щодо моніторингу умов дотримання прав українських захисників, які опинились в ворожому полоні. Питання справді є. Пане Андрій, один із колишніх полонених, учасник повітряного мосту, який добровільно зголосився на гвинтокрилі летіти на Азовсталь, щоб допомогти заблокованим там підрозділам. Такі спецоперації організовували тоді ГУР. Розкажіть, якщо можете, його історію. Ми можемо на загал згадати, що цей повітряний міст, так, це унікальна спецоперація, яка допомогла гарнізону в Азовсталі продовжити тривалу боротьбу, яка допомогла врятувати частину поранених, яка передала поповнення в силах і засобах, тобто і в озброєнні, і в зв'язку, і так добровольці, спецпризначенці, які зголосилися вже в оточеному Маріуполі, в оточенні Азовсталі, в рамках цієї операції ГУР МО повітряного моста доєднатись до захисту Маріуполя і до гарнізону Азовсталі. Це була справді унікальна операція, і один з учасників цієї операції повернувся. Ми не будемо розкривати деталі, тому що це все діючі військовослужбовці, вони під присягою, і, власне, ця інформація є чутливою Тому утримуємось від персональних деталей, але це справді героїчна історія. Ще дуже важливо, що серед тих, кого повернули, є і військові, якого вважали зниклим безвісти. Чи багато взагалі таких випадків, що тих, кого вважали зниклим безвісти, потім знаходять в російському полоні? Так, ці випадки не поодинокі. І ми вже повідомляли про те, що дані від Міжнародного комітету Червоного Хреста, це ті дані, які держава-агресор повідомляє міжнародні структури, часто далеко не повні. І Україна самостійно шукає різноманітну інформацію усіма можливими засобами про будь-які факти підтвердження, що український захисник опинився в полоні, що він живий, а це означає, що необхідно негайно починати боротьбу за його повернення. І цього разу вчергове ми повернули захисника, який рахувався безвісті зниклим, або статус пошуку особи. Для родин захисників цей термін знайомий і болючий, тому що це формулювання від реєстру координаційного штабу, від Національного інформаційного бюро. Але бачимо, що здаватись не варто, що треба боротись, шукати, і маємо власний результат. Має повернутись кожен і кожна, і це принцип роботи координаційного штабу. Рідні і близькі військових іноді пишуть в соцмережах, що шукають зниклих безвісти, з іменами та, власне, усіма даними. Чи може це зашкодити? Це, якщо ми говоримо про взаємодію з офіційними структурами, ні, точно не зашкодить. Все, що стосується передачі повної інформації правоохоронним органам, українським спецслужбам, координаційному штабу з питань поводження з полоненими, це можна і потрібно робити. І тоді, коли це погоджено, можна говорити і про публічну активність. Міжнародні заходи, правозахисні заходи, взаємодія з правозахисниками, там і ті, в якій мірі можливо, це треба робити. Але таке трошки необачне викидання інформації в відкритий простір, в соцмережі, з усіма персональними даними, з фотографіями, з підрозділами, безумовно, це додаткова інформація, яка буде використана ворогом. І, як ми розуміємо, не в інтересах наших захисників і тих, як тих, які опинились в полоні, так і тих, які продовжують боротьбу з окупантами на лінії фронту. Тому, безумовно, ця інформація є дуже чутливою і надзвичайно обережно треба ставитись до цього. Особливо, коли хтось незнайомий, з анонімних джерел, з анонімних каналів намагається вивідати у вас цю інформацію. Давайте розуміти, що вона може бути використана також безпосередньо проти наших захисників, і це може бути, і часто так і є, робота ворожих спецслужб. Тобто можна навпаки ще більше зашкодити такими діями. Саме так. Пане Андрію, посередником при обміні виступили Об'єднані Арабські Емірати. Як саме інші країни допомагають із поверненням наших полонених? І чи можна говорити, що вони більше активізувалися в цьому питанні після саміту миру? Ми би хотіли, щоб таких країн було якомога більше. Саміт миру, безумовно, актуалізував питання захисту прав українських військовополонених на міжнародній арені. І світ має пам'ятати про це і не має права мовчати і забувати. З часів Другої світової війни, власне, найбільш глобальне питання по кількості полонених, по актуальності міжнародного гуманітарного права, по інструментам притягнення відповідальності держави-агресора, яка порушує Женевські конвенції, гуманітарне право. Таких питань є багато, і про них треба не лише говорити, але, власне, шукати дієві інструменти. Так, Арабські Емірати вчергове допомогли, це вже не перший обмін. Ми під час попередніх обмінів дякували також і державі Ватикан, Святому Престолу, за участь в попередніх посередницькій місії, попередніх обмінах. І ми хотіли би, щоб перелік таких держав розширювався, і Україна буде працювати в цьому напрямку безумовно. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України.